Двох людей, які потрапили до реанімації після вибуху на заводі «Гуала Кложерс» у Сумах, транспортували до Харківського опікового центру. Пацієнта із 70% опіків тіла до Харкова доставили літаком. Зараз він у реанімації. Інша постраждала отримала 40% опіків. Наразі жінка також у Харкові, в опіковому відділенні однієї з лікарень. Обох пацієнтів готують до операції. Їх стан стабільно тяжкий, говорять лікарі. Третий больной, который находился в реанимации, был сегодня переведен в ожоговое отделение нашей Сумской областной больницы. Состояние средней тяжести. Возможно, будут операции. И трое больных, которые были у нас, их состояние удовлетворительное. Проводится лечение согласно клиническим протоколам.